План «Сирена». На Київщині полюють на копа торгівця зброєю. Отруєння у Солсбері. Британська розвідка вбачає довгу руку Кремля. А Сполучені Штати готують нові антиросійські санкції. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. На Сході знову загинув український військовий. І це попри другу добу оголошеного перемир'я. Російські окупанти нехтують домовленостями і продовжують атаки. Напередодні бойовики завдали 3 прицільних обстрілів із гранатометів і кулеметів. Вели вогонь по наших позиціях у Луганському, Малиновому і поблизу Авдіївки. Українські армійці вогонь у відповідь не відкривали. Сніг з дощем та крижаний вітер. Погода на Донбасі нельотна. До крайніх українських позицій в полях можна дістатися лише на військовій техніці. Їдемо до укріплень наших військовиків неподалік Авдіївки. Потрапити на опорний пункт – то справжня проблема. Усе довкола вкрита кригою. Позиція на висоті, підніматися треба вузьким окопом. Армійці порахували, аби піднятися нагору, нам треба зробити 536 кроків. Але це не так просто. Після дощу та морозів окопи перетворилися на справжню ковзанку. Стараємося менше ці передвижання вверх-вниз зробити. В основному тут, личний состав тут знаходиться. У крижаних окопах солдати спостерігають за супротивником. Наші дотримуються всеохоплюючого перемир'я. Це новий термін, ухвалений в Мінську. Їхня зброя накрита. От тільки ворогу схоже начхати на всі домовленості. Військові кажуть, вночі окупанти відкрили вогонь по наших позиціях. Не соблюдають, слышно частенько розриви в стороні Авдіївки, далі туди, промки Авдіївки, ось ця часть. Внаслідок ворожого обстрілу загинув 20-річний військовослужбовець з Полтави. І, схоже, це перемир'я спіткає доля усіх попередніх. Ні я, ні мої бойці не вірять, що перемир'я більше тиждень продлиться. Максимум, може, 2 тижні ще. Ну а поки існує режим припинення вогню, бійці облаштовують побут. Під землею облаштували кухню, яку жартома називають рестораном. Окопи окопом, треба цивілізовано жити. Тут охайно, затишно та ідеальний порядок. Біля плити порається 27-річний Олексій. За посадою він гранатометник, а за покликанням – кухар. Ну, як, я сімейний чоловік, просто люблю готувати. Постоянно для сім'ї готовлю, а так не вчився ніде. Та хлопці від Олексієвих страв у захваті. Кажуть, тут в окопах вони ласують голубцями, котлетами і навіть запеченою рибою. Дурний, він отлично готовить. Борщ, він, як сказав, да, отличний борщ. Тобто з цим питанням немає. Повар отличний. І з гранатомета він працює теж добре. Вдома не завжди все виходить купити. А тут м'ясо багато видають, і колбаса, крупи різні. Бійці нагодовані, розходяться по бойовому розрахунку, а Олексій нам зізнається. Сьогодні в його донечки Карини день народження. Їй виповнилося 7 років. Татко обіцяє гостинця. Коли я приїду додому, я спеку тобі бісквітний тортик. Вкусний-вкусний. Пока-пока. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Сергій Байдала. З Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Працівники СБУ викрили велику мережу збуту боєприпасів і зброї, яка діяла майже по всій Україні. Керував схемою житель Умані. Він мав зв'язки для вивезення зброї з зони бойових дій на Сході, а також реставрував старі пістолети і переробляв травматичні на бойові. Збував товар у Черкаській, Одеській, Київській, Вінницькій і Полтавській областях через спільників. Покупцями були переважно представники криміналітету, яких чоловік знаходив на спеціалізованих форумах в інтернеті. Затримали його під час одержання чергової посилки з пістолетом. Зараз правоохоронці шукають усіх причетних до торгівлі. У Службі безпеки розповіли деталі нічних подій на Броварському шосе у Києві. Там невідомий підірвав автівку і втік. З'ясувалося, що це була спецоперація СБУ. Оперативники намагалися затримати торгівця зброєю, колишнього беркутівця, а нині співробітника поліції. Той, тікаючи, підірвав гранату, при цьому поранивши працівника СБУ. Богдан Вербицький продовжить. Київ, Броварський проспект. Близько опівночі. Працівники СБУ проводять спецоперацію по затриманню нелегального торгівця зброєю. Однак ситуація виходить із-під контролю. Коли він зрозумів, що його затримають співробітники Служби безпеки, він кинув гранату, яку, власне, приніс продавати, і втік з місця події. Постраждав один співробітник Служби безпеки. Він з легкими тілесними ушкодженнями знаходиться зараз у лікарні.
У столичній поліції оголосили підозрюваного в розшук. Однак з часом виявилося, що до вибуху в машині причетні поліцейські. На жаль, це дійсно виявився співробітник батальйону особливого призначення поліції і колишній беркентовець, до речі. Він витягнув чеку, граната підірвалась, він вибіжав з машини і побіг. За інформацією помічника нардепа Семенченка, ним виявився сержант поліції полку особливого призначення Володимир Іващенко. За даними СБУ, поліцейський торгував зброєю. Наразі він у розшуку. Однак саму схему розповсюдження арсеналу зупинено. Цей канал теж припинений. Проте подібних схем безліч, запевняють криміналісти. Головна причина – відсутність належного обліку зброї та війна на Донбасі. Вона на сьогодні має величезні масштаби, і це пов'язано насамперед з тим, що в Україні йде війна, є окупована територія, з якої на контрольовану територію потрапляє величезна кількість нелегальної зброї. Якщо ж поліцейським все-таки вдасться затримати злочинця, не виключено, що з'являться нові деталі, імена та схеми торгівлі зброєю. Він може розкрити багато прізвищ, які значно вище за статусом, ніж він. Богдан Вербицький, Євген Пахольчук. Новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати готові захистити від Росії союзників у Балтійському регіоні. Про це заявив голова Комітету з міжнародних справ Палати представників Конгресу Ед Ройс після зустрічі з міністрами закордонних справ Литви, Латвії та Естонії. А держсекретар Рекс Тілерсон додав, союзники НАТО поглиблять співпрацю, щоб протидіяти російській пропаганді і кібератакам. Сторони також обговорили Балтійський саміт, який 3 квітня прийматиме у Вашингтоні Дональд Трамп. Нові подробиці щодо катастрофи російського літака у Сирії. У день, коли розбився Ан-26, на військовій базі Хмеймім перебував глава Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Про це повідомили джерела у російському Міноборони. Щоправда, з якою метою Герасимов прибув до Сирії, невідомо. Нагадаю, військово-транспортний Ан-26 розбився напередодні під час посадки. Загинуло 39 російських військовослужбовців, 6 членів екіпажу і 33 пасажири. Серед них 26 офіцерів, у тому числі один генерал-майор. В російському Міноборони заявили, що причиною аварії найімовірніше стала технічна несправність. Уже понад 8 сотень загиблих лише за останній місяць. Такі наслідки авіаударів у сирійській провінції Східна Гута, яких завдають асадівські війська за підтримки Росії. Усі жертви – переважно мирні жителі, серед них 177 дітей. Такі дані сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Лише напередодні внаслідок бомбардувань загинули 19 мирних громадян, йдеться у повідомленні. Проурядові війська просуваються глибше до анклаву. Станом на вчора вони контролювали близько 40% території Східної Гути. Це один із останніх районів, контрольованих повстанцями. В облозі він перебуває вже 4 роки. Сполучені Штати не дозволять Росії втрутитись у цьогорічні вибори до Конгресу. Про це заявив президент США під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном. Щоправда, Дональд Трамп не уточнив, як саме Вашингтон протидіятиме зусиллям Москви. Сказав лише, що на осінніх виборах запровадять систему голосування з паперовими резервними копіями. Вона, за словами Трампа, старомодна, але завжди ефективна. Росіянам вплинути на результати попередніх виборів не вдалося, але втручання, безумовно, було. Тому не виключена можливість впливу з боку інших країн. Ми повинні дуже уважно стежити за тим, щоб наша виборча система не була ніким скомпрометована. Ми проводимо дуже глибоке дослідження перед майбутніми виборами і вивчаємо різні шляхи протидії впливу ззовні. Нових санкцій не уникнути. Сполучені Штати готують чергові обмеження проти Росії. За словами директора американської нацрозвідки Дена Коута, наявних нині санкцій недостатньо і додаткові на стадії обговорення у Міністерстві фінансів. Очікують, що вже наступного тижня його очільник оголосить про обмеження проти 13 росіян, яких звинувачують у кібервтручанні в американські вибори. Британська розвідка Мі-5 вважає Росію причетною до отруєння екс-полковника ГРУ Сергія Скрипаля, його доньки. Про це повідомляє видання The Times із посиланням на власні джерела. Мовляв, початкові факти розслідування вже вказують на те, що спробу вбивства спонсорувала Москва. Які ще версії у поліції та інші деталі слідства в матеріалі Світлани Чернецької з Солсбері?
У центрі англійського містечка Солсбері досі посилена присутність поліції. Місце, де знайшли непритомними колишнього полковника ГРУ з дочкою, вже третій день відгороджене поліцейським кордоном. Закриті також ресторан і паб, які відвідували жертви. Поліція закликає відгукнутися всіх, хто в неділю був у центрі міста. Важливі будь-які деталі. Ви бачили щось незвичайне? Можливо, на той час ніщо не видавалось вам підозрілим, але зараз це може виявитись важливою інформацією. Ваше переміщення і спогади про той день могли б допомогти нам знайти пазли, яких бракує у цій головоломці. Тим часом в Лондоні вже провели два екстрених засідання на найвищому рівні. Напередодні ввечері про хід розслідування детально відзвітували перед прем'єром Терезою Мей, а вранці міністри зібралися на зустріч Кобри. Цей комітет засідає у випадках надзвичайних ситуацій. Сергій Скрипаль – екс-агент російського ГРУ, який зізнався у шпигунстві на британську розвідку. І замах на нього тут порівнюють із отруєнням полонієм екс-агента ФСБ Олександра Литвиненка. Найімовірніше, що процес розслідування буде тривалим. Ми мусимо переконатися, що всі можливі докази зібрані, і не поспішати з висновками. Робити їх на основі доказів, а не чуток. А вже тоді будемо вирішувати, які дії необхідно вжити. Невідому речовину, якою отруїли Скрипалів, вивчають науковці військового дослідницького центру в Портон-Дауні. І вже відомо, що є успіхи щодо визначення типу отрути. Поліція поділиться подробицями розслідування трохи пізніше. Сам екс-полковник ГРУ та його дочка Юлія у надзвичайно тяжкому стані в реанімації. Жодних прогнозів стосовно їхнього здоров'я медики не дають. Британська преса повідомляє, що серед версій замаху на життя – замовне вбивство за вказівкою Кремля, особисті мотиви чи кримінальні розбірки, а також спроба скомпрометувати Росію та режим Путіна. У Москві вперто відкидають звинувачення щодо причетності до інциденту. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Грип знову в Україні. Від ускладнень після вірусу тільки за останній тиждень померли 3 людини. Епідемпоріг перевищено вже на третину. Від початку підсезону на грип та ГРВІ занедужило більше 280 тисяч осіб, повідомляє офіційний сайт Центру громадського здоров'я. Найбільша кількість хворих у Волинській, Житомирській, Рівненській, Тернопільській, Черкаській та Чернівецькій областях. Черкащанам випало нове випробування. На зміну снігопадам і вітру прийшли рясні зливи при мінусовій температурі. Від самого ранку дороги і тротуари міста вкрилися шаром льоду. Ожеледиця дуже ускладнила рух транспорту, особливо у центрі. Якщо дороги комунальники хоч якось обробили спеціальну сумішю, то пересуватись пішохідною зоною вкрай небезпечно. Лише за сьогоднішній день до травматологів із забоями, переломами звернулися 75 містян. В мерії ж нагадали, що відповідальність за тротуари несуть власники прилеглих приміщень. Утром вроде було нічого, а як дощ пішов, температура опустилась, і от, пожалуйста, їздимо, ламаємо ноги. За стан тротуарів відповідають власники прилеглих територій. За утримання тротуарів як в літній період, так і в зимовий, очищення їх від снігу, від наледі. На жаль, у нас така ситуація в місті, що якось нема належних важелів примусити власників прилеглих територій все-таки утримувати тротуар в тому стані. Та начищені дороги – це ще півбіди. Черкасам світить справжнє екологічне лихо. У передмісті жителі виявили цілу річку з нечистот, яка тече прямісінько в Дніпро. Що в ній, люди бояться й уявити, адже навіть взимку ці стоки не замерзають, а довкола поширюється нестерпний сморід. Цей бурхливий потік з нечистот Сергій Дорофєєв зняв тиждень тому. Зі старої зливної труби вода тече прямо у Дніпро. Інколи активно, інколи поволі. Ці викиди місцеві жителі помітили півтора року тому. І за цей час токи вимили на узбережжі справжній каньйон. Ви самі відчуваєте, який тут стоїть зараз запах. Це зима. А літом тут дихати невозможно. Риба щезла зовсім. В прошлому році, в 17-му році, риби не було взагалі на цій території. Окрім нестерпного сморду та маслянистої плівки, весь берег вкритий невідомою субстанцією жовтого кольору. Ліпкість? Звісно, ліпкість, хлопці. Сапогом вступити і можу показати. А на вулиці воно... Да. Мороз. Цією жирною речовиною вкритий сусідній пляж і навіть територія причалу. Місцеві кажуть, вода з каналізації текла і раніше. Це були стоки після дощів та танення снігу. Але ці нечистоти більше схожі на викиди підприємства.
До цього мальовничого узбережжя майже впритул підходить так звана черкаська промислова зона. Ще за радянських часів тут працювали безліч комбінатів та заводів. Нині їх територію орендують десятки маленьких фірм. І не виключено, що деякі з них підключилися напряму до старої ливневої каналізації. На місце викидів люди неодноразово викликали і комунальників, і екологів. Позавчора працівники водоканалу таки відібрали проби. Результати просто шокують. Рівень хлоридів, амонію та фосфатів у десятеро перевищує допустимі норми. Хлориди йдуть на тому рівні, що для підприємств. Це говорить про те, що це чистий каналізаційний стік. Розумієте, і тут треба розбиратись. Водоканалі впевнені, до зливної каналізації незаконно врізалось якесь із підприємств і скидує у Дніпро свої відходи. Таким чином бізнесмени намагаються зекономити на виробництві, каже головний інженер. Для того, щоб підключитися до централізованого каналізаційного колектора, необхідно, вони отримують у нас техумови, роблять проєкт і потім становляться нашими абонентами і платять за користування каналізаційною мережою. Про результати своїх досліджень водоканал уже повідомив усі відповідні інстанції. Але допоки ті шукатимуть підприємство-забруднювач, ядучі та вкрай небезпечні стоки і далі потрапляють у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. Цілу мережу псевдореабілітаційних центрів викрили у Харкові. В антисанітарних умовах, проти волі, там утримували 230 людей. Обіцяли реабілітацію алко- і наркозалежних. Насправді ж усе лікування зводилось до постійних молитов. Пацієнтів нашпиговували невідомими ліками, а непокірних карали, розповідає Світлана Шакера. Лиса гора, околиця міста, понад лісом будівля із кількома входами. Саме тут напередодні співробітники СБУ та прокуратури провели обшуки. Знайшли близько 200 чоловіків, яких нібито лікували від наркотичної та алкогольної залежності. Дехто з них заявляє про те, що вони там утримувалися проти волі, їх там утримували насильно, навіть застосовували фізичне насильство. Є у нас і така заява. У приміщеннях не надто комфортних виявили купу ліків та релігійну літературу. У нас є інформація, що здебільшого лікували лише молитвою, якимись релігійними ритуалами. Вартість такого лікування коштувала від 3 до 8 тисяч гривень на місяць. В залежності від платіжної спроможності родичів. Сьогодні у приміщенні зачинені двері. Цей чоловік каже, у будівлі дійсно міститься кілька реабілітаційних центрів. Сергій і сам колишній наркозалежний, запевняє, його вилікували. Насильно ніхто нікого не держав ніколи. Ні, безплатно, добровольно. Все добровольно і безплатно. Пожертвування, які-то, ніяких нету ні фіксованих сум, нічого, просто на їду. Чоловік показує одне з приміщень реабілітаційного центру. Тут 3 чоловіка проживуть. Тут плануємо спортзал організувати. Тут буде дворик, теж спортзал, може якась банька з часом. Тут теж 3 чоловіка. Мешканців сьогодні на місці немає, на кухні готовий обід. От макарони з м'ясом. Ну, м'ясо там внизу, ну, якщо помішати, воно там є. Черговий по кухні Денис каже, тут уже 4 місяці. Його, 25-річного наркомана, підібрали на вулиці. Я виходжу на вулицю так же само, тобто мене ніхто не держить. Чим ви лічитесь? Ну, як, читаю Біблію, не тільки я, ми з ребятами читаємо Біблію, розбір слова, як би. Малюсь, звісно. З вікон інших приміщень виглядають такі самі наркозалежні. Не на камеру розповіли. Новачків саджають на підвал. Потрапити до середини ми не змогли. На дверях замок. Звідтіля долинає гучний спів. Діяльність цих реабілітаційних центрів зараз вивчає прокуратура. Досудове розслідування проводиться за статтями «Незаконне позбавлення волі» та «Побої і мордування». Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. У французьких Альпах активізувалися контрабандисти. Користуючись невпинним потоком мігрантів, аферисти вимагають з них шалені гроші в обмін на обіцянку перевезти через кордон. А потім кидають самих ні з чим. Як шахраї заробляють на чужому нещасті? Дивіться далі. Елі 19. Кілька разів на тиждень він вирушає до гірського перевалу Монт-Женевр на кордоні із Францією та Італією. Хлопець допомагає африканським біженцям, які щойно перетнули Альпи. Ми не можемо залишатися осторонь. Допомогти – це найменше, що ми можемо для них зробити. За температури мінус 20 добровольці шукають мігрантів, щоб допомогти їм повернутися до французького міста Бріансон.
Там пропонують харчі та житло. Мета волонтерів – перешкодити контрабандистам використовувати біженців для легкого збагачення. Аферисти обіцяють посприяти їм у перетині кордону за чималу суму. Надають біженцям телефонні номери так званих «друзів», аби на кордоні з ними зв'язатися. Однак тут мігранти потрапляють у пастку. Насправді телефонні номери належать французьким волонтерам. Ми більше не бажаємо бути причетними до цієї мережі торгівлі людьми. Кілька днів ми не відповідаємо на телефонні дзвінки. На жаль, так, становище мігрантів ще більше ускладнюється, але ж вони мають навчитися самотужки давати собі раду. Раптом у горах з'являються п'ятеро виснажених мігрантів. Годинами раніше їх кинули контрабандисти, які обіцяли допомогти пробитися по горі з Італії до Франції. Я тільки хочу знати, скільки ти заплатив, щоб дістатися сюди. Ні. Цей чоловік із Камеруну був з 8-річним сином. Зустрівши торговців людьми на вокзалі, він погодився на фейкову пропозицію. Ці люди добре знали, що я хочу перетинути кордон, і вони маніпулювали. Спершу один із них сказав, що зателефонує своєму другові, а тоді пообіцяв перевезти нас на машині через кордон. Але це виявилось шахрайством. Вони просто виманювали гроші. За себе і за сина я заплатив 250 євро. Шахраї можуть вимагати до 350 євро. Заплатити можна і речами, приміром, ювелірними виробами. У 2017 році ми затримали 30 контрабандистів. Це у п'ятеро більше, ніж у 2016-му. Деяким вже винесено вирок, а стосовно інших слідство триває й досі. Французькі волонтери та італійські благодійні організації вирішили об'єднати зусилля задля того, щоб мігранти могли оминати шахрайські пастки. Натомість вони надають їм усіляку альтернативну допомогу. Анна Філь, Олександра Шмига, новини, телеканал Інтер. Ліс посеред Парижа влаштував модний дім «Шанель». Традиційний показ перетворили на грандіозне дійство і запросили глядачів до містичного лісу. Під прозорим куполом виставкового центру «Гран-Палє» висадили дерева, а подіум вистелили сухим листям і мохом. Навіть запрошення зробили у формі кленових листочків з фірмовим тиснанням «Шанель». Осіння палітра читалась і у вбраннях моделей. Дівчата дефілювали у легендарних твідових костюмах, жакетах і пальтах спокійних відтінків. Хоча без яскравих деталей не обійшлося. Нова розвага у Києві. Для містян і туристів організували квести з пошуку мініатюрних символів столиці. Як це працює, дивіться самі. Вони такі крихітні, що відразу помітити маленький каштан на фоні величезної будівлі буде непросто. Але, здається, в цьому і фішка. Мені потрібно, щоб люди їх шукали. Просто назвати проєкт «Міні-скульптурки» – окей, вони просто є. А «Шукай» – це заклик до дії. Дізнатися про те, чому та як на стіні будинку опинився київський каштан, допоможе гаджет. Поряд зі скульптурою – QR-код. Ідею проекту автор привезла з-за кордону, а вже потім надихнулася Ужгородом. Каже, якщо там є, то столиці такі фігурки просто необхідні. Я надихалася і Тбілісі, і Стокгольмом, і бачила такі скульптурки в Барселоні. Вже мені друзі почали надсилати. Це те, що є вже давно у світі, і чому б не зробити таке в Києві. Я знаю багато чого, що є, і чого місту не вистачає. Мені здається, що таких скульптурок йому не вистачало. Усі скульптури, а їх поки що дві, вилиті з бронзи. Над обома працювала родина майстрів-керамістів Галенків. Першим у січні з'явився кулінарний символ столиці – котлета по-київськи. А вже потім список поповнився талісманом уже менш їстівним. Він міг бути зовсім інший, але вийшов якраз такий. Каштановий листочок, який ніби вже лежить на землі, і два каштани, які впали. Один вже розкрився і готовий поділитися нам своїм плодами. А другий ще лежить закритий. І якраз той розкритий каштан є символом того, що можна підійти, його погладити і збудуться всі свої мрії. Зараз майстри працюють над ще одним символом міста. До кінця березня у столиці встановлять нову міні-скульптурку, а впродовж року з'являться ще 8. Які та де, автор проєкту тримає в таємниці. Юлія Касян, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер. Ну, а мої колеги з команди «Подробиць» саме працюють над своїм випуском, тож вмикайте «Інтер» о 20. А я прощаюся з вами до понеділка. Вдалих вихідних.